Звуки військового маршу вони впевнено крокують центральною вулицею міста. Півтисячі нацгвардійців влаштували святкову ходу до свого професійного свята. Саме ці хлопці і дівчата від початку бойових дій на Сході боронять наші кордони від ворога. Щоправда, скільки таких героїв – військова таємниця. Достатньо, щоб дати опір будь-якому ворожій силі. До першого ювілею створення Нацгвардії вояки хизуються технікою, яку мають на озброєнні. 90% бойових машин – нові, решта – модернізовані. Кугар, Варта, БТР-4, також крази, на базі краза, броньовані крази для здійснення контрдиверсійних заходів безпосередньо, для перевезення особового складу, техніка з великою прохідністю. Тарас Сеник – водій-механік БТРу «Буцефал». Каже, машина – звір, до того ж споконвічно українська, харківська розробка. У воді не тоне, у вогні не горить, а прицільний вогонь веде на 4 кілометри. Це як від Вінниці до села Щітки. Окрім того, тут усе продумано для захисту бійців. Висадка десанта проводиться з задньої частини машини з турелів. Під час висадки люди прикриваються безпосередньо самою броньою, самою машиною. Тобто в старих зразках випригли з боку, одразу можна було потрапити під вогонь противника. Оновлена не лише техніка, каже командир частини 3028 Богдан Вакулко. Значно покращилась матеріально-технічна база, харчування, житлові умови та місця несення служби. А саме звання військовий тепер звучить гордо. На даний момент статус військовослужбовця піднятий на належний рівень. І з кожним роком він тільки покращується, як соціальний пакет покращується, як відношення, так і забезпечення, воно тільки на кращу сторону. Те, що зроблено за 5 років, це дуже-дуже великий шаг вперед, дуже великий шаг. Та напередодні свята нацгвардійці згадують не лише про перемоги. Тетяна Путкарадзе – офіцер психологічної служби. Її обов'язок – підтримувати моральний та бойовий дух вояків. І це їй вдається. Але змиритись із втратами колег, каже, неможливо. Працювала в патрульній роті, і саме перший випадок нас загинув Сережа Дерем. Це було жахливо. Треба було в першу чергу старатися, щоб когось заспокоювати, бути самі, знаходитись в стані спокою. Родини загиблих у цей день від міської та обласної влади отримують матеріальну допомогу. Найкращих бійців нагороджують грамотами, подяками та преміями. Ви перші стояли на рубежах сходу України і захищаючи нас всіх, наші міста, наші села, людей українських від тої чуми, східної чи північної. І ви прийшли дуже багато. І Донецький аеропорт, і Луганський аеропорт, і Слов'янськ, і Дебальцево, і Кримське, і Мар'їнку. І, на жаль, саме серед бійців Національної гвардії були перші втрати. Поки не сформувалися Збройні сили, ви фактично спасли Україну. Ці 5 років перевернули дуже багато окремих ілюзій, окремих уявлень про те, що хтось прийде і буде захищати власну країну, буде її розвивати. Це великий урок для всього українського народу. Військові частини 3028, 3008 війдуть в історію української держави, українського народу. Нагадаємо, День Національної гвардії в Україні встановили повторно. 26 березня його відзначають з 2015 року. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».